Радіо Лада. Радіо Лада. Щоб народ вижив в історичному процесі, народ має мати сильну віру, братську любов, традиції взаємовиручки і у трудних часах, навіть коли судьба заставляє народ розійтися по заробіткам, обов'язково вернутися на рідну землю. Такими традиціями наш народ, наш карпатський народ уже 1150 років окрилений, бо коли Кирил і Мефодій розкрили перед нашими предками красоту візантійського православ'я, про те, як важно у всьому світі жертвенно служити один другому, наш народ вижив. І по всім соціологічним дослідженням духовне єдинство народу способно є розрушити любі удари всяких визволителів, всяких благодітелів. Удивительні вещі, що наш народ і нині за 1000 років сокотить свою бесіду, культуру, язик. А причина єдна – люди мають духовне єдинство. Віра візантійська виробила в нашому народі такий образ життя, образ мислі, образ поведінки, що ми нараз упознаємо чужого чоловіка не по бесіді, хоча по бесіді теж розуміємо, два слова сказав, не наш, але ще й видимо поведінку чужих людей. Це не наш. Наш би такое не зробив. Ми не говоримо, що у нашому народі не є своїх маргіналів, слабеньких, продажних, і є такі. Зачастую їх кладуть начальниками, великими, аби своїх бити. Но більша частина народу легко переносить те, що не наклали її начальниками, но зостаються в духовному єдинстві з Богом, а значить і народ має духовний стержень. Христос сказав: «Я з вами до скончання віка, і врата адова не одоліють церков». Но скільки народів вже в історії людства зійшли з арени? Скільки було малих народів у Європі? На території Франції було 50-60 малих народів. Но одна провінція, котра взяла верх, усіх звела під себе, і вже там не є 60 народів, а вже ж одні французи, сильні, унітарні. На території Германії теж вище 50 народів жило. Но потім прийшло одне плем'я, котрі взяли верх і заставили всіх говорити по-германськи. Маса людей, маса малих народів асимілювалася. Но є один народ, який не подався асиміляції, по крайній мірі, у більшості своєї, це ми з вами. Радіо Лада. Радіо Лада. Ведь ми пережили Австро-Венгерську імперію. До того часу у нас уже була своя мархія рутинорум, тобто буквально держава русинів, котра у 11 віці вже мала своїх предводителів і була віра православна візантійська. Чудо, що навіть прийшли в нашу землю венгерські племена, наші предки передали віру православну і мадярам. Перший король мадярський Стефан прийняв православ'я. І недавно церков вознесла у ранг святих Стефана. І так, через 1150 років, благодаря православію, обряду, язику своєму, котрий близький до церковного, народ сохранився. Радіо Лада. Радіо Лада. Що це дало? Міняються імперії, держави, міняються ідеології, міняються различні всеосвітні видумки, а народ все це побідив. Ми не будемо касатися того, що у Європі на нас мали вплив различні течення, в тому числі і католицькі, протестантські. Но народ вижив. Навіть в нашому Ужгороді більша частина людей православних. Бог благословив нам видіти дарування Божє, якщо держатися у духовному єдинстві.
Перший признак, що наш народ генетично любить обряд, православ'я, і нині ми живемо по образу монастирів. Де ті пости, котрі ми держимо нині з вами, у западних релігіях давно пости мають лише формальний вид. Через 1150 років, благодаря православ'ю, обряду, язику своєму, котрий близький до церковного, народ сохранився. Радіо Лада. Радіо Лада.